Дівчинка взяла безмежно щасливу королеву на руки, і килимок підняв їх на спину Карфакса. Відлітаючи, Енні побачила, як її друзі веселою колоною рушили в зворотну путь. Жовтий туман щез. Енні проводжала Карфакса очима до тих пір, поки він не перетворився на темну цятку далеко в небі і не щез. Раміна теж розпрощалася з дівчинкою. Вона вирушила до свого народу вести його до здавна обжитих місць у смарагдову країну. Енні з трепетом увійшла в житло Арахни і остовпіла з подиву. Всю печеру заповнили маленькі чоловічки. Там були дідусі, котрі дивилися вгору, задерши сиві бороди, і охайні бабусі в білих чепчиках і вишитих фартушках, і молодь, і зовсім крихітні діти з величезними іграшками в руках. Гноми розступилися перед Енні, і наперед вийшов поважний дідок у червоному ковпаці. Це був літописець і старішина гномів Кастальйо. «Добрий день, мила Енні», – з поклоном сказав гном. «Ви знаєте моє ім'я?» – здивувалася дівчинка. «Ми знаємо про вас все, пришельці зі Смарагдового острова і гості із Загір», – пояснив Кастальйо. «Чимало ночей провели ми під фургоном, слухаючи ваші розмови, знайомлячись з вашими планами воєнної кампанії. А ви, звичайно, передавали їх Арахні», – з обуренням вигукнула дівчинка. «Аж ніяк», – спокійно заперечив гном. «Ми дотримувалися нейтралітету, як любить висловлюватися ваш друг страшило-мудрий. Справа в тому, що від давніх давен на наше плем'я накладено закляття. Ми повинні були служити Арахні, у всьому їй підкорятися і не діяти на шкоду чарівниці. Але в це закляття не входив обов'язок воювати проти її ворогів», – хитро посміхнувся дідок. «Ось ми і не воювали». Енні подивувалась метикуватості гномів і запитала: «А чому ви досі ховалися від нас? Ви б зажадали, щоб ми сприяли вам, а ми цього не могли робити. Але тепер, коли Арахна мертва і закляття втратило силу, ми повністю у вашому розпорядженні». «Ви вже знаєте про смерть чаклунки?» – дедалі більше дивувалася Енні. «Коли ви йшли до сховища Арахни в горах, ти бачила на дорозі маленькі сірі стовпчики?» – усміхаючись, запитав Кастальйо. «Бачила, але не звертала уваги, я думала, це звичайне каміння. Це були ми, гноми, завернуті з голови до ніг в сірі плащі. Ми не перевершені майстри маскування». «Еге ж, це справді так», – погодилася дівчинка. «І ось, як тільки Арахна впала в бою, від одного поста до іншого полетіла радісна новина швидше, ніж пташиною естафетою». «Ну і ну, я можу лише щиро радіти, що в боротьбі чаклунки проти нас ви дотримували нейтралітету», – заткнулася Енні на важкому слові. «Уявляю, як ви могли нам нашкодити». «Що так, то так», – з гордістю підтвердив Кастальйо. «Проте перейдемо до справи. Як я здогадуюсь, ви, переможці Арахни, шукатимете її магічну книгу, щоб зруйнувати наслані нею злі чари. Ви маєте рацію, дідусю. Так ось, зараз я покажу тобі схованку хазяйки».
Схованка була в найдальшому, найтемнішому кутку печери. Це була ніша, видовбана в стіні, закрита плескатим каменем, що зливався зі скелею. Кнопки, які приводили в дію секретні пружини, без допомоги гнома знайти не вдалося б ні за що. Коли всі необхідні операції були зроблені і ніша відкрилася, Енні жадібно схопила товсту пергаментну книгу по руділій політурці. «Дякую, дуже дякую, любий дідусю!» – палко вигукнула Енні. «Але як ви розкрили таємницю чаклунки?» «Я ж тобі казав, що від наших очей ніщо не сховається. Найсмішнішою була непорушна віра Арахни в те, що тайник відомий тільки їй». Дідок захихикав, його сміх підхопили інші гноми. Через кілька годин з гір повернувся загін Чарлі Блека. Друзі Енні надзвичайно зраділи, коли побачили в руках дівчинки заповітну книгу, мету їхньої великої боротьби. Адже якби книга не знайшлася, всі їхні зусилля виявилися б марними, і чарівну країну чекав. «Я не винен», – бурмотів переляканий запроданець. «Коли я прокинувся від довгого сну в печері, мене почав виховувати підземний рудокоп, але в цей час тебе викрали гноми, посланці Арахни», – перебив Білана Страшила. «Нам це все відомо. Ми знаємо, що ти потрапив до рук чаклунки, коли з тебе можна було виліпити що завгодно. І це пом'якшує твою вину», – додав справедливий правитель. Білан кинувся до його ніг. «Так ви збережете мені життя?» – в захваті скрикнув він. «О, я зумію виправдати ваше милосердя». «Так, але який ти зараз? Ти ганьба свого племені. Доведеться тебе знову приспати». Помітивши переляк на обличчі Білана, Страшила заспокоїв його. «Тебе присплять ненадовго. На місяць-другий, а після цього перевиховують по-справжньому. Вирушай до Смарагдового міста і передай Ружеро, що я прошу зробити з тебе порядну людину». «Мачти і вітрила!» – вигукнув Чарлі Блек. «Це придумано здорово, друже Страшило!» Низько вклонившись і безмежно дякуючи, Рух Білан рушив назустріч новому сну. Коли його фігура зникла за найближчим пагорбом, з натовпу гномів вийшов Кастальйо і шанобливо звернувся до Страшила. «Тричі премудрий правителю Смарагдового острова, ми віддавна знаємо про ваші великі достоїнства і просимо прийняти нас, гномів, під ваше високе заступництво». «Що це означає?» – запитав здивований Страшила. «А це означає, що ми хочемо стати вашими підданими. Звичайно, ми усвідомлюємо, що не заслужили такої честі, але згодні платити данину, яку ви вирішите на нас накласти». Страшило важно випростався, спираючись на чудовий ціпок, якого зумів зберегти під час походу. Прохання гномів дуже йому полестило. «Хм, – сказав він, – ваша заява досить несподівана.
Але, здається, їй не протипоказані жодні побічні обставини. Ця туманна фраза навіяла гномам велику повагу до вченості Страшила. Їхня колишня хазяйка ніколи не вживала таких довгих слів. «Чи можна так розуміти, ваше милости, що ви згодні виконати наше бажання?» – несміло спитав Кастальо. «Так, напевно», – погодився Страшило. «А що стосується данини? Я чув, що ви тут вели докладний літопис нашої країни». «Так, ваше милости, ми ведемо його вже 5000 років», – з гордістю сказав Кастальо. «Тоді ведіть його і надалі. Це й буде тією даниною, яку ми на вас накладаємо». «Ура! Хай живе тричі премудре Страшило!» – прокричали гноми хором. «Але, звичайно, ви показуватимете нам плоди своєї праці», – милостиво закінчив Страшило. «Тоді дозвольте вручити вам усі томи нашого літопису, що зберігся за 5000 років. У нас вони лежать непотрібною купою, а в Смарагдовому місті їх вивчатимуть історики і напишуть довгі вчені праці». Літописна бібліотека була спакована і нав'ючена на спини доболомів. Обіцянку вести літопис гноми сумлінно виконують і досі. Свого часу до бібліотеки Смарагдового міста надійшов 579-й том загального літопису Чарівної країни, в якому охочі можуть прочитати опис дивних і незвичайних подій, що сталися в Чарівній країні, названій «Таємниця покинутого замку». За спільною згодою Чарлі Блекові була надана честь зняти закляття Арахни і покінчити з жовтим туманом. Адже це він, велетень із Загір, створив могутнього залізного рицаря Тіллі Віллі і здогадався заручитися допомогою Карфакса. Без цих двох гігантів перемогти чаклунку було б неможливо. Врочисту церемонію зняття чаклунства вирішили здійснити на кордоні колишніх володінь Арахни, де починався жовтий туман. Там зразу буде видно, чи дадуть бажаний результат магічні слова. Кілька годин дороги, і караван зупинився на рубежі сонячного краю і району жовтого туману. Попереду розливалася мутна імла, звідки віяло сирістю і холодом. Тут щебетали птахи, шугаючи поміж гіллям дерев, піднімали свої голівки з трави пишні квіти, пурхали зозулясті метелики, а там землю вкрив сніг, дерева стояли голі, в лісі було мертво і порожньо. І о чудо! Ніби чиясь богатирська рука шарпнула туманну завісу, і над тією землею, де була крижана пустеля, розкинулося у всій пишноті блакитне небо і засяяло яскраве сонце. Радість наших героїв важко описати. Енні і Тім обіймалися. Чарлі Блек кинув високо в повітря свою люльку і спритно здолив її. Лікар Бориль розмахував медичною сумкою.
Лан-Пірот граціозно виконав танець оленя, за який дістав свого часу перший приз на міському конкурсі танцюристів. Артошко оглушливо гавкав, забувши, що вміє говорити. А Кагекар виробляла в повітрі неймовірні колінця. Доболоми затіяли веселу метушню, а величезний хлопчак Тіллі-Віллі на радощах заспівав першу в своєму житті пісню, слова і мелодії якої тут же створив сам. Врятована від загибелі чарівну країну, і знову буде вічно сіяти над нею спекотне сонце. Цілий рік дерева родитимуть соковиті плоди, цілий рік весело працюватимуть люди на полях, збираючи щедрі врожаї. Чарлі Блек розклав багаття, і коли вона розгорілася, кинув туди чарівну книгу Арахни. Нехай навіки щезнуть злі заклинання, що містяться в цій клятій книзі, сказав моряк. Хто знав, в чиї руки може вона потрапити, і яку шкоду заподіє людям, коли її не знищити. Вогонь повільно огортав сторінки загрубілі за тисячі літ, і нарешті книга спалахнула. Коли від древніх чаклунських сторінок залишився лише попіл, набіглий порив вітру підхопив його і поніс у далечінь. Нехай так само згине все зло в чарівній країні і в усьому світі, врочисто промовив Чарлі Блек. Повернення. З чудовим настроєм наші герої почали розшукувати фургон, що залишили неподалік від цього місця. «Капітане, я полечу на килимку і все приготую до вашого приходу», – зголосився Тім. Та коли хлопчик сів на килимок і наказав йому доставити його до фургона, той навіть не поворухнувся. Тім знову і знову повторював наказ, але його зусилля були марними. «Що ж врешті-решт сталося з цією штукою?» – скрикнув розгніваний Тім. «Дуже проста річ», – пояснив Страшила. «Арахна мертва, її чарівна книга спалена, і тому закінчилися всі її чари. Тоді залишайся тут, непотрібна ганчірко». Хлопчик навіть буцнув килимка ногою. «Як тобі не соромно, – докірливо сказала Енні. — Цей добрий килимок робив нам стільки послуг, і ось твоя вдячність». Енні згорнула килимок і взяла під пахву. «Я збережу його на пам'ять про наші пригоди». «Гаразд, давай понесу», – мовив присоромлений Тім і взяв у дівчинки ношу. А Фараман дістав з кишені інвентарний опис, перегорнув кілька сторінок, послинив олівець і викреслив запис: «Килим самоліт потертий, розміром 4х3 лікті». А на полях зробив примітку для ясності: «Списаний як такий, що втратив чарівну силу». Ховаючи шиток, Фарамант важко пояснив: «Всяка справа вимагає порядку. З кого спитають за недостачу, коли стануть робити інвентаризацію? Звичайно, з начальника постачання». Подорожні йшли засніженою місцевістю, а навколо коїлось щось дивовижне. Земля парувала, з пагорбів стікали ручаї, на гілках дерев швидко бубнявіли бруньки,
і де-не-де на галявинках уже несміло визирали зелені травинки. Під живодайним промінням жаркого сонця в чарівній країні настала весна. Обганяючи людей, у повітрі з піснями летіли птахи, солов'ї, малинівки, щиглики, зяблики, чижі. Це тимчасові гості Арахни повертався з її колишніх володінь до рідних гнізд, звідки їх вигнав жовтий туман. По деревах стрибали білки й опосуми, а дещо віддалік незграбно перечували в медвідь, з острахом скошуючи очі на люте обличчя Тіллі-Віллі. Спостережливий велетень помітив страх ведмедя і згадав, що не тільки він. «Ти, здається, боїшся мене?» «Ні, не боюся», – тремтячим голосом пробурмотів ведмідь. «Чого це мені у вас боятися?» «Ось і я так само думаю», – погодився гігант. «Як-не-як я маю заслуги перед країною? Так чому ж ти не хочеш дивитися мені в очі?» «Не мучте, відпустіть!» І ведмідь раптом прожогом кинувся в найближчі зарості. Тіллі-Віллі дивився йому вслід ображено, нічого не розуміючи. «І це їхня вдячність», – сумовито промовив він. Помітивши зажуреного, Тіллі-Віллі страшила з властивою йому мудрістю, вирішив пожаліти його. «Не засмучуйся, друже», – м'яко сказав він. «Навпаки, тобі треба гордитися, що в твоїх очах закладена магнетична сила». «Манге... яка?» – страшило повторив. «Ця сила дається не кожному», – пояснив він. «Ти бачив у когось з людей такі очі, як у тебе?» «Ні», – казав залізний велетень, – «отож бо у твоєму обличчі, особливо очах, закладена неповторна індивідуальність, і в цьому твоя перевага перед усіма живими і неживими істотами». Зачарований довгими і лункими словами, простодушний велетень забув своє горе і весело вигукнув: «Тепер я не звертатиму уваги на переляк цих диваків». «І правильно зробиш», – підбадьорив його страшило. Подорожні пішли далі. Природа оживала просто на очах. Как Гекар, яка долала шлях на плечі залізного рицаря, раптом схвильовано зірвалася з місця. «Ні, я більше не можу!» – закричала вона. «Я повинна негайно приступити до виконання своїх обов'язків». «А які у вас обов'язки?» – невинно запитав Тім. «Хіба ти не знаєш, що я генеральний директор зв'язку чарівної країни?» – роздратовано вигукнула ворона. «За свої заслуги я навіть нагороджена орденом. Але оскільки я не хвалько, то не маю звички його носити». І тут ворона іронічно глянула на груди бориля, прикрашені двома орденами. «Вибачте, ваша величність, я тут пришелець і не знав про ваше високе звання», мовив спантеличено хлопчик. Улещена гучним титулом, Кагикар розповіла компанії про свої наміри.
«Я зараз розішлю повідомлення по всіх напрямках», – сказала ворона. «Всі люди, всі звірі, всі птахи повинні якомога швидше дізнатися про те, що жовтий туман щез назавжди, і вони можуть повертатися додому. Я надішлю гінців у підземелля, до жуванів і рудокопів. Я викличу всіх, хто ховався від жовтого туману у володіннях добрих Вілліни і Стелли. Нехай швидше відновиться порядок у чарівній країні». Енні і Тім з повагою дивилися на цю розтріпану птаху, від якої так багато залежало і яка прагнула принести щонайбільше користі жителям чарівної країни. А Кагикар уже десь далеко віддавала накази ластівкам і горобцям, які злетілися на її клич. Кожен новий день подорожі приносив дивовижні переміни. Сніг і лід давно щезли, трава швидко піднімалася із землі, дерева вкривалися густим листям і манили до себе бджіл ароматом пишноквіття. Енні, Тім і Чарлі Блек радо впізнавали мальовничі пейзажі чарівної країни. Вони самі воскресили цю красу, і тому їхня радість була особливою. Подорожніх обганяли отари антилоп, бізонів, оленів. Вогненні руді кралися хащами, виглядаючи, чи не потрапить їм на зуби необережний кролик. Ящерки виповзали з глибоких нір, де ховалися від морозу. Кагикар одержувала від своїх зв'язківців донесення по кілька разів на день. Усі вісті були втішні. Марани вже залишили країну балакунів, повернулися в свої долини і розпочали сівбу. Покидаючи володіння Стелли, марани запевнили гостинних господарів, що віднині вони стануть їхніми вічними друзями, і їхні відносини ніколи не будуть затьмарені навіть тінню неприязні. Жувани і рудокопи залишили сутінкову печеру і повернулися до своїх затишних жител, зігріті промінням спекотного сонця. Звичайно, услід за ними пішли і ті звірі, що знайшли притулок у підземеллі. Хитаючись від голоду, жмурячись від незвичного світла, люди, буйволи, антилопи, зайці, єноти розбрелися лісами, повертаючись на обжиті місця. Турботливий страшило поцікавився долею Городник копав грядки, перекидаючи землю сильними змахами лопати. Вираз обличчя був м'який, миротворний, чого раніше за ним не спостерігалось. Попередньої похмурості в погляді Урфіна ніби й не було. Поряд на пеньку важно розсівся пугач Гуамоко, який, вочевидь, почав поправлятися після тривалого голоду. «Ось так, друже мій, Гуамо Коло Такінте», – вів далі Орфін розмову з пугачем. «Згоден тепер, що я виявився пророком, адже арахни вже на світі нема. А як ти можеш довести це, господарю?» – заперечив пугач, украй улещений тим, що Джус назвав його повним іменем. Адже це траплялося дуже рідко. Можливо, чаклунка просто схаменулася і повернула людям сонечко з доброї волі? З доброї волі? Ха-ха!
розреготався Урфін. «Багато в неї доброї волі». «Ні, мені абсолютно ясно, що страшило мудрий знайшов якийсь цілком незвичний спосіб розправитися з цією злочинницею». Слова Урфіна Джуса втішили Страшила. Його голова почала розпухати від похвал, а городник говорив: «Справді, мене дуже цікавить, що він придумав. Я, мабуть, відправлю тебе в розвідку. Не заперечуєш, Гуамо Колотокінте?» «Із задоволенням, господарю, все з'ясую», – бадьоро відповів Пугач, безмежно задоволений нехитрими лестощами Урфіна. Далі слухати їхню розмову Страшило не став і вимкнув телевізор. «Я бачу, колишній узурпатор зовсім змінився», – сказав він. «Треба буде знову запросити Урфіна до Смарагдового міста. Він достатньо покараний за свої минулі злочини. Нехай живе серед людей. Його поведінка під час усієї історії з Арахною вища від будь-яких похвал». Караван продовжував свій шлях і нарешті вступив у межі Смарагдової країни. Страшила та його друзі вже не їхали в фургоні. Доручивши турботу про нього дуболовам, вони йшли пішки, радіючи відродженню природи. Ось вони побачили перші ферми. Їхні мешканці встигли повернутися з міста, де рятувалися від морозу і жовтого туману. Фермери працювали в садах і на полях. Люди були веселі, як колись, і тільки їхні змучені обличчя свідчили про те, який тяжкий час вони пережили. А з яким ентузіазмом вітали вони своїх визволителів, Велетня й Загір, Енні, Тіма, Страшила, Дроворуба і насамперед, звичайно, добродушного гіганта – Тіллі-Віллі. Тепер його страшне обличчя вже нікого не лякало. Всі знали, що це тільки маска, призначена для постраху злої феї. І ось показалися башти Смарагдового міста. Подорожні не могли відвести від них захоплених поглядів. Смарагдове місто завжди вирізнялося пишнотою, але нашим героям здавалося, що воно стало ще прекраснішим, хоча це навряд чи було можливо. Смарагди на стінах, на баштах, на воротах і дахах будинків сяяли дивним блиском, ніби облиті дощем після пилу. Зелена і червона черепиця на дахах чергувалася в мальовничому безладді, і все смарагдове місто здавалося незвичайною іграшкою, створеною рукою великого майстра. Подорожні переправилися через канаву на поромі, який відновив свою роботу, а залізний рицар перейшов канаву вбрід, однак тепер він уже не спотикався, хода його була тверда, рухи впевнені. Тіллі-Віллі влаштувався жити в найбільшому міському парку. У місті не знайшлося жодної споруди, де б він міг розміститися. І цей парк зранку до вечора дзвонів дитячими голосами. Міські хлопчаки і дівчатка так і тяглися до доброго велетня, трохи дивуючись лише з того, що він такий великий, але нітрохи не сахаючись його обличчя. І залізний хлопчик завжди охоче з ними бавився. У його віці ігри були найсерйознішою та найпотрібнішою справою. Радісне потрясіння пройняло наших подорожніх, коли вони підійшли до міської брами. Брама, як завжди, була зачинена. Енні тричі вдарила в дзвін, віконце сторожа відчинилося,
і звідти визирнув Фарамант. Він був у зелених окулярах. Виявляється, вартовий брами полишив караван годину тому, випередив супутників і зайняв звичне, за багато років обжите місце в сторожовій будці. «Хто ви такі, чого прийшли до нашого міста?» – суворо запитав Фарамант, хоча в кутиках його очей чаїлась усмішка. «Я тричі премудрий страшило, правитель смарагдової країни, іду зайняти місце, яке належить. Потім і інші подорожні відрекомендувалися за всіма правилами. Брама відчинилася, і Фараман зустрів прибульців з кошиком повним зелених окулярів. «Смарагдове місто вітає вас, прибульці», – поважно сказав вартовий брами. «Але ви повинні надіти зелені окуляри. Такий наказ з Гудвіна великого і жахливого. І слово його – закон». Подорожні, сміючись і кипкуючи з Фарамонта, наділи зелені окуляри. І все довкола них заблищало різнобарвними відтінками зеленого кольору, від ніжно-бірюзового до темно-зеленого і аквамаринового. Страшила, дроворуб, моряк Чарлі, решта війшли в місто. І що тут почалося? На ганках будинків і балконах товпилися люди, дітлахи обліпували дахи, тримаючи за труби флюгери і різьблені окраси, з прочинених вікон визирали дідусі і бабусі, від вигуків захоплення дзвеніло повітря, звідусіль летіли оберемки квітів. І серед усього цього радісного гармидеру метушилася скуйовджена, охрипла від крику «Кагикар!», головна розпорядниця урочистостей. Це вона ще напередодні з'явилася сюди, попередила жителів міста і околиць про прибуття страшила та його друзів і влаштувала їм небувалу зустріч. Процесія, супроводжувана тисячами тріумфуючих городян, пройшла по килиму квітів, що встиляли вулиці, і ступила на палацову площу. Посеред неї, як в минулі щасливі часи, клекотав і переливався веселковими барвами головний міський фонтан, а з басейну пустуючи вистрибували золоті й срібні рибки. Палац страшила широко розчиненими дверима, з зеркальними вікнами готовий був зустріти господаря та його гостей. Слуги до блиску натерли паркет, ні порошинки не залишили на стінах і стелях. Шовкові оксамитні портьєри звисали з позолочених дверних карнизів, і всюди виблискували смарагди, смарагди, смарагди. Їхній нестерпний блиск засліплював очі, і тричі правий був розумний Фарамант, коли примусив наших героїв надіти зелені окуляри. Біля дверей тронної зали з колосальним тортом на золотій тарелі зустрів гостей кухар Балуоль у білому фартусі і білому ковпаку, а в самій залі були накриті столи з безлічу різноманітних, найвишуканіших страв. У тронній залі друзів чекав сміливий лев. Цар звірів постарів для довгих небезпечних мандрівок, але він був безмежно щасливий зустріти Енні і велетню із Загір, і всіх інших –
живими і здоровими. Він плакав від радощів і витирав сльози китичкою хвоста. Та Енні надзвичайно вразило те, що до неї з шанобливим поклоном підійшов довгов'язий худий лікар Робель у парадному вбранні з орденами на грудях, і в руці в нього був срібний обруч, який, за словами дроворуба, загубився разом з ручною ланню Ауною. А все пояснювалося дуже просто. Коли на країну впав жовтий туман, невидимка Ауна прийшла до фіолетового палацу шукати притулку у своєї хазяйки Фригози. І срібний обруч був знятий з шиї втікачки. На жаль, це трапилося вже після того, як залізний дроворуб подався до Смарагдового міста. І коштовний талісман залишився в країні мигунів до зникнення туману. Зраділа Енні швиденько наділа прикрасу на голову, але їй, звісно, не спало на думку натиснути на рубінову зірочку, щоб стати невидимкою. Навіщо робити такі фокуси в колі друзів? Тім сказав, шкода, що ми не одержали цю річ раніше, до того, як пішли воювати за Рахною. Я проник би до неї в печеру і викрав би чарівну книгу. Енні заперечила. Гадай, з цього нічого не вийшло б. Книга була захована надійно, і без допомоги гномів знайти її не вдалося б. А якби ти її знайшов, і ми розщеклували країну від жовтого туману, то невідомо, що трапилося б далі. У злої феї могли бути ще страшніші заклинання, і вона наслала б на країну щось гірше, ніж жовтий туман. Усі погодилися з Енні, що і так усе вийшло дуже добре. Чарівна країна і без допомоги срібного обручу назавжди звільнилася від Арахни. І віднині могутня чарівниця не погрожуватиме її жителям. «А все ж таки я більше вам не залишу срібний обруч», – сміючись, мовила Енні. «Ви дуже недбало його зберігали. Але, друзі, і тієї ж миті на її простягнутій долоні опинилася Раміна у своєму парадному вигляді, в блискучій золотій короні на голові. Енні і Раміна ніжно привітали одна одну. Учасники врочистого бенкету сілися за святковий стіл, а в прочинених вікнах палацу на фоні сяючих снігових гір бовваніла повторна голова дракона Ойхо. Вірна тварина чекала на рятівників чарівної країни, готова відвести їх на далеку.